Шахаба, Іранець. Це ударна позиція, Шахаб забиває! Нізвідки, Олімпік! 44-та хвилина, 1-0, захиті Шахаб, його майстерність. А вона у нього безумовно є, призводить до того, що м'яч у ворота залітає після дуже точного удару Шахаба. Отже, в обороні Дніпрян, оборона, яка зараз пропускає ще один момент. Максим Тейшейра на ударній позиції. 2-0. 47-ма хвилина. Центральна зона Дніпра знову провалюється. Катастрофічна гра опорної зони і катастрофічна гра перед своїм штрафним майданчиком. Дуже схожий гол, як і у першому таймі, в тому плані, що удар іде в кут. Удар іде точно в кут. Тільки тоді був Шахаб лівою, зараз Тейшейра правою, без варіантів, без шансів для Сарнацького. Яким би стрибучим не був кіпер Дніпра,